Цього разу давайте поговоримо про тригонометричні функції, а саме про тангенс. Спочатку давайте розглянемо тангенс. Нехай тета – один із гострих кутів прямокутного трикутника. Якщо довжини сторін такі, як показано на малюнку нижче, то відношення катета, що лежить проти кута тета, до другого катету, незалежно від розміру трикутника, називається тангенсом. Далі поговоримо про визначення тригонометричних функцій. Використовуючи попередній малюнок, підставимо числа та отримаємо тангенс тета дорівнює y поділити на x. Використаємо значення тригонометричної функції та знайдемо тангенс. Тангенс тета дорівнює bc поділити на ac, або 3 четвертих. Давайте потренуємось. Натисніть кнопку паузи і спробуйте самостійно розв'язати вправи. Після того, як завершите, натисніть кнопку відтворення і перевірте, чи ви все правильно розв'язали. Давайте звіримо відповіді. Перша вправа – тангенс тета дорівнює 1 третя. Друга вправа – тангенс тета дорівнює 5 дванадцятих. Ви правильно виконали обидві вправи. На завершення давайте повторимо пройдений матеріал. Пункт перший. Що таке тангенс? Далі поговоримо про визначення тригонометричних функцій. Використовуючи попередній малюнок, підставимо числа та отримаємо тангенс тета дорівнює y поділити на x. Тангенс тета дорівнює bc поділити на ac, або 3 четвертих. На цьому заняття на сьогодні завершено.